подорож долиною річки Рейн відкриває мальовничі краєвиди. Це містечка, виноградники, високі гори, руїни замків. По водах Рейну ходять транспортні судна та круїзні теплоходи. Цей район є однією із найважливіших туристичних зон Німеччини і входить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наша зупинка – це овіяна легендами, оспівана поетами скеля Лорелей. Поблизу містечка Святий Гарсхаузен височі скеля на 132 метри у місці вузької та глибокої Рейнської долини. Лорелай-лай-лай, кораблі пропливають повз тебе, і того, хто тебе побачить, заворожує твоя пісня, співає німецька поп-група Чингісхан. Русалка Лорелей з появою місяця сідала на високій скелі. Розчісувала своє довге золоте волосся та співала, зачаровуючи моряків суден, що пропливали поруч. Так діва Рейну викликала на них біду і загибель. І зараз, час від часу, у місячні ночі над Рейном лунає магічний спів Лорелей. Це легенда, а насправді до 19 століття у цьому місці потонуло безодні вод багато кораблів. І зараз капітани не наважуються близько наблизитись до скелі. На Лорелей у 30-х роках за проєктом французького архітектора Германа Сенфа було збудовано амфітеатр. У роки Другої світової війни і до кінця 60-х на сцені йшли вистави за творами Шекспіра, Шиллера, Гьоте. Починаючи із липня 1976 року, коли тут уперше відбувся концерт групи Genesis, місце також стало привабливим для прихильників рок- і поп-музики зі всієї Європи. Таємниці цієї землі нікого не залишать байдужим. Недаремно легендарна скеля Лорелей входить до кращої сотні найпопулярніших місць Німеччини серед іноземних туристів.